очі сучасної людини чи не найвразливіший орган? Телевізори, комп'ютери, планшети і безліч пристроїв посилають шкідливі промені в дзеркало душі. Як результат, у українців падає зір. Але не завжди проблема пов'язана із зовнішніми факторами. 80% людей з інвалідністю позору – це ті люди, які страждають на цукровий діабет. Як не дивно, виявити хворобу іще на її початку можуть офтальмологи. На Вінниччині на підмогу їм придбали окомобіль. Про лабораторію на колесах Лариса Бондар. Унікальна лабораторія на колесах мандруватиме Вінниччиною. В окомобілі діагностуватимуть хвороби зору. Він єдиний в Україні, до того ж має лише кілька аналогів у Європі. Лікарі певні, це обладнання виправдає себе дуже швидко. Скринінг дає можливість своєчасно визначити ті початкові зміни в наочному дні, які можна пролікувати малоінвазивним шляхом, лазерним шляхом, і людина буде бачити все життя. До того ж, обстеження структури ока допомагає виявити цукровий діабет ще тоді, коли людина і не підозрює про існування хвороби. От приїхала ця машина в село. А люди мають якісь там скарги, що дуже багато води людина п'є, проблеми з нирками, проблеми з ногами. Можливо, це вже якась розвинута стадія діабету. Ця людина приходить, ми робимо фотографію очного дна, і не роблячи аналізи в крові, ми можемо сказати, що у людини вже є якісь зміни. У Вінницькій області на обліку понад 50 тисяч хворих на діабет. Та лікарі кажуть, на один виявлений випадок припадає 3 непродіагностованих. Інколи хвороба дається в знаки через десятиліття. Другий тип цукрового діабету дебютує інфарктами, інсультами, гангренами, сліпотою. Уже, тобто, ми виявляємо на стадії ускладнень цукрового діабету, коли вже людина або інвалід, або вже потребує серйозного лікування. Окомобіль з'явився завдяки проєкту «Бачити барвистий світ». Він – результат спільних зусиль Української діабетичної федерації, обласного ендокринного диспансеру, Київського центру мікрохірургії ока, обласної влади та бізнесу. Вперше цей проєкт запрацював у Великобританії, у Шотландії. І саме там зараз люди майже не втрачають зір через діабетичну ретинопатію. Надія Білоус – одна із перших клієнток окомобіля. Діабетом хворіє давно і з прогресуванням хвороби втрачає і зір. Таким пацієнтам у лабораторії допомагають визначитися із лікуванням очей без додаткових обстежень. Поганий в мене зір, дуже поганий. У мене очки великі, дуже лінзи, я навіть я так бачу, все, начитати і... Вона звернулася до нас вперше, форма в неї вже була важка, третя. От. Тобто це говорить про те, що вона хворіє на діабет вже більше 5 років, і зір у неї ще високий. От. Ну, говорить про те, що їй вже необхідно провести адекватне лікування, тобто лазерну коагуляцію сітківки. Всі обстеження безкоштовні. Результати через інтернет лікарі передають до Київського центру мікрохірургії ока. Там лікуватимуть найскладніші випадки, але вже за гроші. У обласному ендокринному центрі кажуть, разом із офтальмологами до сіл їздитимуть і лікарі інших профілів. Зізнаються, у чергу до окомобіля вже записуються пацієнти з інших областей. Лариса Бондар, Вадим Інжиєвський, новини, телеканал «Віта».